Другий день другого шведсько-українського форуму чистих технологій почався по-другому. Мітингом працівників Житомирської кондитерської фабрики під міською радою. Однієї людині потихеньку заходимо в міську раду. Телефоновані, які будуть виступати, будь ласка. Значить, заходьте за мною по одній людині. Люди, заходьте всі сюди. Люди зайшли до ради і хотіли поспілкуватись зі шведами, але зустріли натомість житомирського міського голову. Ваш директор поставив конкретний, зробив конкретний, обратився з конкретними просьбами. Послухайте мене спочатку. Так ви не кричите. Я не кричу, просто ви теж не треба, пожалуйста, напирати. Ці акції не завадили початку форуму та його роботі. Організатори сподіваються, що учасники знайдуть для себе корисний досвід. І ділимося досвідом з іншими містами, розказуємо, як брати гроші, де їх шукати, що потрібно для того, щоб отримувати фінансування, бо насправді Житомир сьогодні це точно лідер в Україні по залученню саме міжнародних інвестицій від міжнародних фінансових організацій. Міські голови України мали змогу під час панельної дискусії та за межами офіційних заходів домовлятись про фінансування та кредитування проєктів у своїх містах шведськими компаніями. Тернопіль, до прикладу, зміг узгодити надання кредиту та гранту. Нас цікавить питання переробки твердих побутових відходів. Управління полігонами і те, що в Житомирі вже впроваджено, нас дуже цікавить, як практично український досвід видобутку метану з існуючих полігонів. Учасники форуму обговорювали житомирський досвід впровадження таких проєктів. Тому це для нас є визнання, це можливість поділитись досвідом зі своїми колегами, міськими головами, представниками муніципалітетів України. І я бажаю попутного вітру всім нам. Весь час роботи форуму працівники фабрики ЖЛ провели у холі міської ради. Дмитро Клименко, Леонід Протиченко, телеканал СК1.